період другої чверті першого тисячоліття нашої ери, чи не найбільше значимим є, чи не найбільше значимим, якщо вести мову про зв'язки і впливи римського світу на населення Східної Європи. Якщо йдеться про археологічну відповідність населенню, цьому населенню у пізньоримський час, це чернігівська культура, яка займала більшість території Східної Європи, та культура карпатських курганів на територію українського і румунського карпатського підгір'я. Вибачте, я маю відкрити двері, бо кішка їх виламає. Різні за масштабами. Вони обидві, по-перше, своїм утворенням завдячують безпосередньо міграції населення з північно-західних територій Європи. По-друге, більше ніж інші європейські спільноти несуть виразні впливи римської культури. Характерно, що саме впливами ми звикли називати цивілізаційну роль Риму. Між тим, саме ці, так би мовити, впливи, тобто ці цивілізаційні імпульси, що йшли з римського світу, фактично сформували і визначили культурний образ, вигляд східноєвропейських спільнот другої чверті першого тисячоліття нашої ери. Зауважимо, що на той час чернігівська культура виглядала найбільш цивілізованою серед європейського загалу. Як відомо, археологічна культура є фундаментальним поняттям нашої археологічної науки і розглядається як система окремого суспільства, локалізованого в часі та просторі. Дискусійним проте залишається співвідношення понять археологічна культура та етнос. За Володимиром Федоровичем Генінгом в реальності етнічна цілісність досягається в тому випадку, коли етнічне співтовариство усвідомлює себе як окрема спільнота, маючи спільну самосвідомість. Тобто кожен член цього суспільства визнає себе його членом. Більше того, користується одним етнонімом для визначення усієї спільноти, як усієї спільноти, так і окремого її члена. Втім, як слушно зауважив Марк Борисович Щукін, у скелета не спитаєш, ким він себе вважав, у кістяка. Однак, хоча археологи мають справу лише з матеріальними залишками культури, саме вони ці залишки, так чи інакше, хоча і посередковано, відбивають самосвідомість стародавнього населення. Відомі дискусії, які так і не закінчились загальним порозумінням щодо того, чи є взагалі археологічна культура уособленням одного етносу, чи ці поняття не тотожні. Між тим, археологічна практика змушує думати, що археологічними культурами ми в різних випадках називаємо не обов'язково одноетнічні спільноти, але і об'єднує в одну культуру етнічно різні групи. Так, якщо йдеться про культуру карпатських курганів, порівняно невеликий територіальний і кількісний масштаб цієї спільноти, культурна подібність характерних рис, яку демонструють її пам'ятки, дозволяє припустити, що йдеться про один етнос, вірогідно, германського племені Тайфали. Інша справа з чернігівською культурою. Загальний вигляд матеріальної культури чернігівців на всій території на перший погляд виглядає однорідним. Це враження однорідності створює чернігівська гончарна кераміка. Саме керамічний матеріал дозволяє археологам навіть в розвідці при невеликій кількості знахідок визначити чернігівську приналежність пам'ятки. Разом з тим, якщо йдеться про основні риси культури, то часто на великій території, зайнятій чернігівськими племенами, ми стикаємося з яскраво вираженими різними характеристиками пам'яток. Притаманні чернігівцям біритуальний обряд поховання та інші особливості поводження з померлими, відмінні типи житлобудівництва тощо
виявляють традиції різного походження. Саме це дозволяє більшості дослідників вважати черняхівську спільноту поліетнічним об'єднанням. Антропологічні дослідження окремих поховальних пам'яток також підтверджують складну етнічну організацію даного суспільства і виказують досить різні зв'язки та співвідношення широким світом племінної людності. Вже навіть сама вельбарська культура, яку пов'язують з германськими племенами готів і яка найвірогідніше становила ядро черніговської культури, була гетерогенна. На це не може вказувати притаманний їй біритуальний обряд поховання, який успадкувала і черніхівська культура. До того ж, безперечно, на довгому шляху мандрів на територію України вельбарці, готи, будемо вважати, увібрали елементи інших культур, перш за все германських, а також балтських. При цьому в рамках однієї культури це населення так чи інакше в більшому чи меншому об'ємі продовжує зберігати ряд своїх етнічних звичаєвих рис. Йдеться про ліпну кераміку, домобудівництво, особливості поховального обряду тощо. Час становлення та існування черняхівської культури за великим рахунком позначений двома великими європейськими подіями, про які повідомляють римські історичні джерела. Ранній етап пов'язаний з так званими скіфськими готськими війнами, тоді ж уперше у 238 році згадується ім'я готів. Археологічні джерела вказують про те, на існування черняхівської культури на території України вже від самого початку другого століття. Прикладом цього є дністровські поселення, такі як Сокіл та Черепин. Вже тоді, на ранньому етапі Черепині Соколі знайдені уламки амфор типу Шелов Д1, що датується 200-230 роками. Отже, наявність на цих пам'ятках засвідчує існування зв'язків чернігівців з римським світом вже від початку III століття. Не забуваємо, що саме римські імпорти і дозволяють нам визначати хронологію черняхівських об'єктів. Кінець черняхівської цивілізації пов'язаний з гунським нашестям у кінці IV століття, хоча на археологічних матеріалах її шлейф помітний і пізніше. Як відомо, характерною ознакою черніхівської культури є розвинене різногалузеве ремісничне виробництво. Це перш за все гончарство, а також і металургія, ковальство, деревообробка, обробка каменю, щенбарство, костерізне та ювелірне ремесла. Здебільшого, крім продукції, тобто крім виробів ремісників, археологами також здобуті та досліджені досить численні сліди та залишки самого виробництва. Згадаємо гончарні печі, залишки металургійних горнів, чинбарні, косторізні та ювелірні майстерні, колекції ковальських, ливарних, деревообробних інструментів тощо. Досконалі землеробські знаряддя свідчать про високий рівень землеробства. Гончарний посуд з'являється у виробництві та вжитку черніхівського та прикарпатського населення не раніше кінця II століття нашої ери і набуває масового поширення у III столітті. Його поява не пов'язана з традиціями виготовлення кружального посуду, що існували у Східній Європі у окремих спільнот в попередні часи. Не було це і наслідком іманентного розвитку власного виробництва. Археологи майже одностайні в тому, що в середовищі варварських культур Центральної та Східної Європи гончарство було привнесено ззовні. Поява гончарного кола та двох'ярусних гончарних горнів, а отже виробництво кружального посуду, є одним із найвидатніших явищ,
що знаменує глибокі культурні та суспільні зміни, які відбулися у варварському середовищі на теренах Центральної та Східної Європи в пізньоромський час. Зауважу, що це також є найбільш виразною демонстрацією культурного рівня населення. Найвірогідніше, що центри, звідки виробництво кружального посуду практично одночасно поширилося серед різноплемінного та різноетнічного населення пізньоримського часу на величезних просторах Європи, знаходилися в римських провінціях. Ймовірно, організація і впровадження гончарного виробництва в життя європейських варварів відбулося за прямої участі римських провінційних майстрів. Найвирогідніше – це були вихідці з придунайських римських провінцій, де збереглися достатньо відчутні пережитки латинських традицій, а місцеве населення яких було кельтсько-ілірійським. Саме з цим пов'язана наявність у тогочасному гончарстві явища так званого кельтського ренесансу, за яким ознаки кельтських впливів помітні у керамічних комплексах як черніховської культури, так і культури карпатських курганів. Доказом такого ходу подій є карта поширення горнів представлена в монографії Олександра Афанасовича Бобринського, на якій добре видно, що найбільша концентрація горнів присутня на Подністров'ї та Попруті на території поблизу римських провінцій. А зараз я спробую показати цю карту. Ну, да, вдалося. Ми бачимо, да, Попруття, Подністров'я. І далі. При цьому саме на цій території наявні як найбільш ранні типи споруд, так і найбільш пізні. На Подніпров'ї виявлені лише пізні типи конструкцій за Бобринським. Непевні части так званої епохи солдатських імператорів та готських воїн, послаблення римської влади в центрі і у провінціях, напади північних варварів – все це привело до загального занепаду економічного життя в провінціях. Отже, ремісники були змушені шукати засоби виживання та ринки збуту своєї продукції не лише за межами власної провінції, але й за кордонами держави. Втім, не виключено, що частина з них потрапила на варварські землі як бранці. Джерела повідомляють, що готи не лише грабували, але забирали і уводили велику кількість полонених, серед них і ремісників. Як слушно зауважив Сергій Васильович Діденко, можна думати, що майстер-ювелір з черніхівського поселення в Соколі потрапив на Дністер саме в такий спосіб. Так, період функціонування ювелірної майстерні якраз датується фрагментами амфор типу Шелов Д серединою третьою чвертю століття. Отже, вірогідно, що до відкриття майстерні місцевий люд спонукали захоплені в перебігу подій готських воїн, роби і коштовності. Додам, що аналогії тиглям, такі варенички там будуть, якщо ви побачите, із Соколівської майстерні присутні на пам'ятках з території Дакії, наприклад, на поселенні Чергенцима і Берлет Валя Саке. Перше з них – поселення в Ценгерсимі, угорська дослідниця Естер Іштванович відносить до ранньоримського періоду, а Берлет Валя Саке – ось, оці тиглі, да? Побачили, вам видно чи ні? Є однією з двох відомих в чернігівській культурі локацією з косторізної майстерні. Друга така ж майстерня була відкрита у селі Велика Снітинка в Україні
де, на думку Бориса Вікторовича Магомедова, існувала група ремісничих поселень. Зауважу, що гончарі мігранти. Мене хоч чути? Чути вас, Ліна Васильівна, чути, але регламент ваш закінчується. Майте на увазі. Нічого подібного. Зауважу, що гончарі мігранти були організаторами чернігівського виробництва. Проте потрібно думати, що його подальший розвиток забезпечувався в наступних поколіннях гончарів місцевими кадрами. Такі чудові витвори гончарного мистецтва, як вази чи келихи, що не слідують скляні, але не поступаються їм вишуканістю, були виготовлені на місці. Ладно, це пропущу. Між тим, гончарний посуд, існують чернігівські поселення, де ліпного посуду взагалі практично немає. Насмілюсь висловити гіпотезу, що чернігівське суспільство, провінційні римські гончарі були більше інтегровані, ніж пшеворські. Це пояснюється тим, що на чернігівських пам'ятках відомі окремі по дві, три, щонайбільше один пункт Лука Врублівська, 5 печей, тоді як у пшеворців існують великі гончарні осередки. Можливо, у пшеворців виробництво гончарного посуду було виключно прерогативою прийшлих виробників. Крім високоякісного керамічного посуду та досконалих знарядь праці, на чернігівських пам'ятках присутні тарний столовий античний посуд, предмети туалету, вишукані скляні вироби, то елементи костюму тощо. Я вже скорочую, але кінець для мене важливий. Все це варвари отримували шляхами, різними шляхами. Проте головне завдяки торгівлі, яка займала важливе місце у складній системі відносин Римської імперії з європейськими племенами. Імперія постійно потребувала рабів і сировинних ресурсів, а постачальником того іншого був варварський світ. Масштаби проникнення римських товарів на варварську територію вражають. Найбільш виразним показником, мабуть, є знахідки амфор, в яких поставлялося вино. Цілі або в уламках амфори знаходимо і на лівобережжі Дніпра, і в карпатських передгір'ях. Чесно кажучи, не уявляю, як вони їх туди доставляли. Хоча Лімис перш за все був кордоном імперії, але мав також величезне значення для торгових і політичних зв'язків з племенами. На Лімісі починались римські торгові шляхи. Річками і річковими долинами, лісними путівцями на свій страх і ризик просувалися торгівці глиб варварської території. Безперечно, мало місця і контрабанди. Так. Одним з показників чернігівського населення може бути той факт, що за дослідженнями Оксани Володимирівни Гопколо у колі можливих прототипів чи жіночого костюма культури найбільше значимо представляється подібність до моделі жіночого костюму Дакії, Панонії і Нуріка. Отже, вплив римської культури, на якому ми всі постійно наголошуємо і який фактично створив культурний образ чернігівської культури, забезпечувався багатьма факторами. Цьому послужило знайомство з благами цивілізації і багатим життям населення римської держави, що відбулося під час готських воєн, коли варвари вдерлися на землі імперії. Здається, це був могутній поштовх, відправна точка прозріння. Захоплені полонені, серед яких були ремісники, сприяли місцевому налагодженню різних виробництв.
покращенню якості життя чернігівської спільноти міг сприяти досвід федератів, що повернулися після служби в Римській армії під час і під час якої познайомились з римським побусом, а також отримали грошові виплати. Величезне значення мала торгівля. Однак напрошується думка, що вплив римської провінційної культури забезпечувався і за прямої участі римлян, тобто громадян імперії. Вочевидь, це не були саме італіки. Мова йде про романізованих мешканців провінції. За різних обставин вони потрапляли на варварську територію. Лімес, включаючи і ту його частину, що проходила по Дунаю, не був нездоладною перешкодою, а в часи Константина взагалі кордон безперешкодно переходили з обох боків. Хто були ці люди? Сюди сущі торговці з надією на вигідні оборудки, вочевидь ремісники, крім гончарів, це були артілі з колоробів, майстри-ювеліри, адже традиції мандрівних майстрів простежено в різні часи і в інших ремісничих галузях. Це були легіонери, що прийшли на бік варварів, втікачі, що не стерпіли тиску землевласників, або особи, що порушили римські закони, збанкрутілі боржники, контрабандисти, просто авантюристи, що покусилися розповідями про можливості. Ці люди різними шляхами добиралися до Дунайської землі і осідали. Отже, можна говорити про так званий ефект присутності, тобто про те, що вихідці з римської провінції фізично перебували в складі чернігівських громад. Зауважу, що все це, я кажу, навіть не враховуючи нові відкриття в Комарові і Бузовиці, щоб не наврочити.